А от поряд із мітингом активістів цілком аполітичний, але по факту більш драматичний пікет. Це Януш П'янка, польський письменник-журналіст. Прийшов під стіни ОДА, бо, каже, його обдурила кохана. Вона з України, він з Польщі. Зустрілися у Парижі, з'явилася дитина. Далі все пішло, не як у фільмах про кохання. Жінка його обдурила, забрала бізнес, гроші, машину і дитину. Януш вже в сьоме приїздить з Парижу у Суми. Каже, грошей назад не хоче, а от за дитину боротися буде будь-що. А її через бюрократію чиновників чи банальний хабар йому не віддають. Навіть бачитися з донечкою заборонили. Ніхто не діває, ні адвокати Гарасу нічого не діють, ні служба до справ дітей, тільки бла-бла-бла-бла-бла-бла. Посмотрите, скільки у мене заявок, спрашуйте на міліцію. Я вчора був у вашого начальника, жена не хоче побачити, і це рішення жени і міліцейським мужем. Я, щоб знайшов мою жінку. Я тут приїхав без копійки, я був дуже багатий, жінка убрала дві машини.